Проект політика UA знову в ефірі. Моє вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Ну і далі поговоримо про роботу Верховної Ради України. З нами у студії народний депутат від фракції «Європейська солідарність», член комітету з питань транспорту та інфраструктури Микола Величкович. Пане Миколо, радий вас вітати. Доброго дня вам. Пане Миколо, ну хочемо в цілому почути сьогодні вашу оцінку парламентської роботи, адже до завершення року лишається лише один повноцінний пленарний тиждень, але перед цим дозвольте розпочати все ж таки із вашої особистої перемоги. Ви є співавтором закону про внутрішній водний транспорт, який нарешті після кількох років був ухвалений. Діліться вашими враженнями. Так, справді, я один із співавторів. У нас є там досить великий колектив, який об'єднує представників з різних фракцій. Законопроект, який ми готували до сьогоднішнього дня, порядка 14 місяців. Тобто це такий дуже потужний законопроект, було порядка 1500 правок, і сьогодні ми буквально перед ефіром проголосували. Справді, це великий крок вперед, тому що це дасть можливість відродити річкову галузь, річковий транспорт, і це дасть додаткові поштовх для розвитку економіки в тому загалом. Узагальнено, скажіть, які новації вводить цей законопроект, яким чином ця галузь буде простимульована? Перше, це ми даємо можливість, вводимо конкуренцію на водних шляхах. Ми закладаємо механізми ремонту шлюзів, тому що, на жаль, це надзвичайно важливо навіть зі стратегічної точки зору. Ми даємо можливість, створюємо механізм, як має бути на конкурентній основі і довготривалому часі поглиблення русл річок. Тому що якщо коли замулюється, це створює неможливість для руху річкових транспортних засобів. Це і заборона на скидання власних вод, це з точки зору екології. І багато моментів, які дають можливість стимулювати відновлення річкового флоту. Тому що багато є, ми можемо говорити окремі передачі, для цього присвятити, але мушу відзначити, що ми проводили дискусії і робочі групи з представниками бізнесу, з об'єднання, громадським об'єднання, з екологами, з міжнародними нашими партнерами, з стратегічними нашими друзями за кордону, які і допомагали нам і методично, і навіть це одна із наших вимог для просування в Європейський Союз, це введення якраз цього законопроекту. Пане Миколо, все ж таки хотілося почути кілька слів про перспективи. Наскільки сьогодні ця галузь є занедбаною, скільки років знадобиться на її відновлення? І от тут самого закону буде достатньо, щоб це автоматично відбулося? Чи потрібні ресурси, в тому числі, з боку держави? Це є базовий законопроект. Попереду ще має бути законопроект, який буде стимулювати виробництво, тому що ми цим законом встановлюємо загальні правила, але має бути ще законопроект, яким стимулювати саме виробництво флоту, побудову кораблів, барж і так далі. Зрозуміло, що тут ще питання буде стояти і по акцизу на паливо, адже транспортні засоби, які плавають по річці, використовують паливо. Тут також питання окремо до іншого комітету, до іншого законопроекту, але це є, тоді створить комплексний механізм вирішення цієї проблеми. Але насправді законопроект, який сьогодні, він був базовий, він стимулює і найголовніше, він дає можливість створити конкуренцію і зайти на український ринок навіть міжнародним компаніям, які зможуть сюди в Україну через такий механізм вводити інвестиції. Ну, будемо сподіватися, що нинішні умови не завадять приходу інвестицій в цю галузь. Пане Миколо, а стосовно інших аспектів парламентської роботи, нарешті вдалося повернутися до звичної практики роботи у пленарних тижнях, але до кінця року лишається зовсім небагато. Чи встигаєте ви? Які темпи? Коронавірус нам збив темп нашої роботи. Ми навіть змушені були майже на тиждень припинити попередній пленарний наш тиждень.
У нас попереду надзвичайно важливий законопроект, і називається він законопроект про бюджет 2021 року. І тому ми очікуємо не лише останній тиждень, але ми очікуємо, що від керівництва парламенту буде внесена пропозиція про проведення або позачергових сесій, засідань, або навіть, щоб наступний тиждень хоча б декілька днів розглянути в пленарному режимі. Саме для опрацювання бюджету, так? Бюджет, саме не тільки бюджет, там є багато ще інших законопроєктів. Ми через, кажу, коронавірус відтягнули, і нам треба це надолужувати. Тому бюджет 2021 року – це є зараз найголовніший документ. Якщо він не буде прийнятий, першим ми будемо жити з 1 січня, якщо ми вчасно не приймемо, ми будемо жити з 1 січня по бюджету початку 2020 року. Ми знаємо, що зараз відбулося ряд змін і зростання цін, заробітних плат і так далі. Ми змушені будемо повернутися по витратах до попереднього року. А з другої сторони, ми все-таки є шанс, що ми отримаємо якусь міжнародну допомогу, якщо ми зараз приймемо там протягом тижня-півтора бюджет, залишається якийсь невеличкий примарний шанс. На жаль, більшість трохи це не врахували, і ми змушені зараз це нагадувати їх і підтискати, щоб це прийняти. Бо для нас, знаєте, навіть для нас, як для представників Європейської солідарності, яка є в опозиції, нас важливо не конфлікт, нам важливо інтереси держави понад усе. Тому, кажу, ми виступаємо за тим, щоб якнайшвидше прийняти бюджет і там ще ряд інших надзвичайно важливих законопроєктів. Пане Микола, чи буде голосувати ваша фракція за бюджет? Адже його перша редакція отримала вже чималу критику з вашого боку. Як остаточна редакція? Наскільки вона критично вами сприйнята? Вона залишається ж такою критичною, на наш погляд, тому що попри те, що зменшили там на піввідсотка дірку у бюджеті, назву це так. Дефіцит, так. Назву це так. Але насправді воно суттєво не вирішує тих справ. Для нас дуже непокоїть, чому в той час, коли на Міністерство освіти і науки зменшується на 4 мільярди бюджет, в той самий час на прокуратуру збільшується на 2 мільярди. Перепрошую, скільки у нас прокурорів, скільки у нас є викладачів. І викладачі, і вчителі працюють щодня з дітьми, і з нашим майбутнім, студентами, які закладають майбутнє. Ми бачимо про скорочення витрат на культуру на 1 200 000 000. Ми вважаємо, що в умовах навіть тепер пандемії і навіть тих самих карантинних обмежень, локдауну, це поки треба культуру підтримувати, не скорочувати. Ми бачимо, на жаль, недостатнє фінансування на Збройні Сили. У нас конфлікт, війна з Російською Федерацією не закінчився, і тому нам треба, щоб наша армія була в готовності. На жаль, в цьому році, в 2020 році, не було виконано державне оборонне замовлення, що це є кричущим фактом, тому що у нас навіть деякі державні концерни, такі як «Артем», змушені перейти на одноденний робочий тиждень, тому що немає замовлень від держави, а це саме оборонні замовлення, це саме ці комплекси, зокрема «Нептун», ті, які забезпечують обороноздатність нашої країни. В таких умовах ми поки що не бачимо тих моментів, за які можна голосувати. Тому ми ще не бачили, є вже остаточна редакція, ми вже бачимо, але ті моменти нас не задовільняють, і ми будемо вказувати і більшості, і уряду про те, що де є прорахунки. Пане Микола, об'єктивні реалії дозволяють говорити, що ці недоліки можуть бути відкориговані? Реалії говорять те, що державні структури за рік, якщо вони ще в 2020 році були прибутковими, то чомусь, в 2019 були прибутковими, то в 2020 році йде падіння доходів їхніх, вони стають збитковими, і стоїть запитання, яким чином? Чому в 2019 році вони були прибутковими, а в 2020 вони вже збиткові на мільярди або навіть на кільканадцять мільярдів? Це нетиповий рік, не пояснення цього? Як може бути? Для прикладу, ось нещодавно «Нафтогаз» під різні сумнівні оборудки, скажімо, подарував одній з приватних компаній
де є власницею жінка, яка навіть не пам'ятає, що яка живе в Хрущовці, набагато, порядка 2 мільярдів газу на порядка на 2 мільярди гривень. Це, ну, про це писали, це є інформація публічна, вона є в відкритих джерелах, це може будь-хто ознайомитися і побачити. Ну, тобто це як одна із ілюстрацій, що відсутність контролю, відсутність безгосподарності, можливо, якісь інші моменти, до яких вже мали би розбиратися правоохоронні органи, тому що державні компанії, які були ще рік прибутковими, вони зараз генерують тільки збитки у державі. А це все відкладається на недоотримані податки, недоотримані кошти. От якраз таки я хотів вас про це запитати, тому що представники вашої фракції акцентують на тому, що в нас нібито є проблеми із виплатами з Держказначейства. Наскільки це проблеми серйозні? Зараз казначейство пропускає лише захищені статті. Тобто, це означає, що грошей на інше немає? Це означає, що в казні, в казначействі немає грошей. Тобто ті статті, які передбачені у витратах, в бюджеті, номінально, а по факту їх немає. Тобто чому? Тому що не надійшли кошти від податків, від обов'язкових платежів, від недостатніх митних платежів, скорочення оцих всіх надходжень призвело до тої дірки, і що кошторис держави не може бути повністю забезпечений і виплачені заробітні плати, не заробітні плати, а ті статті витрат, які передбачені. Тому зараз лише пропускають лише захищені статті, які в першу чергу йдуть. Кошти на будівництво, на якісь інші, на капітальні витрати призупинені. Хоча ми бачимо деякі державні структури, зокрема, витрачають кошти на нові автомобілі, на покращення автотранспорту, на ремонти своїх офісів. Тобто не для всіх, так? Тому для нас це, як для опозиції, неприпустимо. Ми про це говоримо, бо якщо в країні важко, якщо всі вже є така ситуація, що падіння доходів, тоді треба демонструвати і державні структури в першу чергу. Тому що чиновник не може собі покращувати умови для своєї роботи, а вчитель чи той самий лікар, який взагалі лікарі зараз на першій лінії боротьби з пандемією, для них недостатньо коштів, то стоїть питання, треба їм в першу чергу давати. Так само, як військовим, лікарям, вчителям. А у нас, на жаль, навіть постанови Кабінету міністрів, навіть в бюджеті це відображено, що піднімання заробітної плати вчителям, які згідно постанови, яка була прийнята в 2019 році, мали бути вже з 1 січня вже враховано. На жаль, зараз уряд відмінив попередню постанову, яка була ще прийнята ще при 8-му попередньому парламенті. І таким чином вчителі отримують, можливо, отримують піднімання заробітної плати з 1 січня 2022 року. Тобто на рік відтермінували підняття заробітної плати вчителям. Собі кошти, наприклад, на офіс президента, на витрати по президенту, кошти збільшені більше, як на третину, порівняно з 2020 роком, у 2021 році. А тут коштів немає. Я так розумію, що і позиція міністра охорони здоров'я по бюджету, який його не підтримує, для вас є цілком обґрунтованою. Проста елементарна цифра. На вакцинування від ковіду закладено 2,5 мільярда гривень на 2021 рік. В той самий час ми дуже критично ставимося до міністра охорони здоров'я і навіть ставили підписи про його проєктну постанову про його відставку, про його звільнення. Але позицію про те, що треба, що тих коштів буде недостатньо для закупівлі державою вакцин проти ковіду, цього недостатньо. Ну, і це реально. То чому не перекинути кошти замість Офісу президента на закупівлю вакцин і безкоштовне вакцинування лікарів, військових, вчителів, тих, які виконують соціальну функцію і захищають нашу країну. І тому тут підхід, який демонструє зараз монобільшість і теперішній уряд разом з президентом, на жаль, нас не задовольняють, особливо не задовольняють вони громадян країни, які
не відчувають своєї безпеки в умовах коронавірусу. Пане Миколо, до речі, а що з недовикористаним так званим антиковідним фондом? Ці гроші мають зберегтися і піти на наступний рік? Ті кошти ми не знаємо зараз. Я вам чесно кажу. От нас, от сьогодні, в четвер у нас в комітеті, на підкомітеті автомобільних доріг, ми заслуховуємо, за моєю пропозицією, будемо заслуховувати голову керівника автодору і має бути міністр транспорту, щоб розпитатися, яким чином вони витрачають кошти, які були передбачені на фонд боротьби з коронавірусом, і які автодор використовує для будівництва доріг. От будемо сьогодні заслуховувати, скільки використали, чому, і чому вони говорять, що це їхні кошти, а не фонду по боротьбі з коронавірусом. А де чітко законом передбачено, що це кошти фонду. А вони кажуть, ні, це наші кошти, це тут фонд ні при чому. Це таке трошки, це таке маніпулювання підходами для того, щоб уникнути відповідальності нераціонального використання коштів на боротьбу з коронавірусом. Пане Миколо, ну і стосовно інших питань, зокрема ситуації з електронним декларуванням, чи є у вас принаймні інформація і надія на те, що це питання буде врегульовано до кінця року? Ми чекаємо. Сьогодні були збори керівників фракцій у голови парламенту про обговорення цієї проблеми. І ми дуже хотіли, щоб завтра, в п'ятницю, це питання стояло, і ми проголосували і запустили відповідальність за недекларування, чи недоброчесне декларування, чи обман в деклараціях чиновників. І таким чином, щоб ми, перше, зберігали той курс боротьби з корупцією, щоб ми дотримувалися своїх міжнародних домовленості і таким чином дали сигнал нашим міжнародним партнерам, що з Україною можна мати справу, що вони дотримуються своєї стратегії, яку вибрали ще кілька років тому. Тому, як тільки завтра ці законопроекти будуть стояти, а ми на цьому наполягаємо, Європейська солідарність буде голосувати і будемо закликати усіх своїх колег від всіх фракцій, незалежно від уподобань, проголосувати, тому що це перспектива нашої країни, перспектива нашого майбутнього і наших дітей. Я так розумію, ви будете готові підтримати будь-які ініціативи, в тому числі і не вашого авторства. Там є декілька законопроєктів. Ми будемо підтримувати ті, які відновлять відповідальність і кримінальну відповідальність. Бо, на жаль, деякі колеги пропонують своїми проектами робити такі речі, щоб уникнути відповідальності. Ніби відновили декларування, але відповідальність таку максимально знизити. Ми вважаємо, що в Європейській солідарності, що це має бути в тому числі і кримінальна відповідальність за уникнення. Бо ми знаємо одного чоловіка, який займає одну з найвищих посад в державі, який забув на рік задекларувати 5 мільйонів раз, потім 5 мільйонів два, потім каже, ой, знаєте, я собі згадав. Ну, ми знаємо, про кого йдеться, який і таким чином мав би понести відповідальність, але його посада поки що не дає йому, його захищає його від цієї відповідальності. Ми б хотіли, щоб закон був один для всіх і кримінальна відповідальність для тих, хто уникає декларування або спотворює реальність у своїх деклараціях, несли повну відповідальність. Пане Миколо, скажіть, чи не критично, що Конституційний суд України наразі є заблокованим, не працює, чи все ж таки тут не потрібно поспішати і це до цього черга дійде вже в наступному році? Ні, треба поспішати. Сьогодні у четвер була зустріч ця нарада, про яку я говорю, вона в тому числі була, там були посли Великої Сімки. І питання про Конституційний суд також піднімалося. Тому що вони також наші. На чому і в Україні наголошують? Я думаю, що, не думаю, воно так і є, що очікують, що буде створена комісія за участю міжнародних партнерів, які будуть відбирати тих, хто буде відбирати суддів. Тобто створення ради такої доброчесності, яка буде, але які будуть за участі міжнародних партнерів. Вони відберуть тих, хто буде ту раду доброчесності, а вже рада доброчесності має контролювати відбір суддів, ну, в тому числі і конституційних. Тому це питання також стоїть на часі і
нам нема куди відкладати. На вашу думку? Ми це повинні зробити ще у грудні місяці. Суд має бути повністю перезавантажений? Я розумію, що це складно в конституційному руслі зробити, але тим не менше. Попри будь-які проблеми, ми не можемо виходити поза межі Конституції. Ми не можемо приймати якісь речі для відновлення конституційної спроможності тих чи інших органів через неконституційні речі. Бо ми тоді просто знищуємо право як таке. Тому в даному випадку треба докомплектувати ті існуючі вакантні посади. Якщо якийсь суддя чи весь склад напише заяву, що вони йдуть, тоді відбувається по повному. Але ми також і застерігаємо від того, що монобільшість і президент захочуть взяти Конституційний суд під контроль. Бо тих звільнили, а маючи більшість поставити і таким чином мати контроль. Ми також, що це є ризик узурпації однієї політичної сили повністю влади в країні. Пане Миколо, ну, залишається лише подякувати вам за такий проміжний аналіз поточної парламентської роботи. Бажаємо вам продуктивної роботи і надалі. І, звісно, все встигнути до кінця року. Дякуємо вам. Дякую. Микола Величкович, народний депутат України, представник фракції «Європейська солідарність», а також член Комітету з питань транспорту та інфраструктури був гостем парламентської студії. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.